вечора. Бюгюн продовжує інформаційний прайм-тайм на телеканалі АТ. В студії Оксана Денисова. І Осман Пашаєв, як завжди, зі мною. Добрий вечір вам. Цього тижня ми ще 3 години з вами. З наступного вже це буде 4. В останньому блоці, в 2015, ми будемо говорити з віце-президентом Європейської асоціації людей, що живуть з синдромом Дауна Тетяною Михайленко. Другим блоком з кінця у нас будемо обговорювати вбивство екс-депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова разом з іншим в гостях у нас буде інший депутат, екс-депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов. І в цьому блоці переходимо від кінця до початку. Говоримо про пристрасті навколо Національного антикорупційного бюро. У нас в гостях директор НАБУ Артем Ситник. Артеме, добрий вечір. Добрий вечір. Мало хто знає, але після того, як я накрила кубло адвокатів Насірова біля суду, Артем запропонував мені роботу. А я сказала, якщо ви прийдете до нас до ефіру, то я прийду до вас працювати. Артем прийшов до нас на ефір, але я не знаю просто, що робити з роботою, тому що може скластися така ситуація, що через місяць або два мені нема з ким буде працювати. Не буду з ким працювати, оскільки ті пристрасті, які точаться навколо аудиту НАБУ і призначення аудиторів, можуть призвести до того, що вся команда Артема Ситника може піти зі своїх посад. Тому, Артеме, розкажіть, будь ласка, цього тижня знову тривала епопея у Верховній Раді з призначенням аудиторів НАБУ. Адміністрація президента перебрала на себе ініціативу і кандидата який мав йти від Верховної Ради, Роберта Сторча, тепер запропонує, я так розумію, президент України. Розкажіть, будь ласка, по закону, коли має відбутися аудит, і чи прийнятна для вас процедура призначення аудиторів, яка зараз триває? Я, мабуть, почну з другої частини питання. Чи прийнятна, чи не прийнятна. Скажу відверто, ми взагалі не боїмося ніяких перевірок, аудитів. Тому ми в цей процес, звичайно, не втручалися, і я вважаю, що ми не маємо права втручатися в цей процес, рекомендувати когось там аудитором для нас, і, відповідно, рекомендувати там якісь голосування в Раді. Ми просто за цим спостерігали збоку, скажімо так, як інші громадяни України. Що стосується самого аудиту, то, на жаль, сама процедура аудиту виписана дуже погано в законі про Національне антикорупційне бюро. Фактично, там є тільки загальні речі, предмет цього аудиту, склад аудиторської комісії і, в принципі, те, що вони можуть робити в ході проведення цього аудиту. І, в принципі, більше ніяких таких конкретних обставин проведення цього аудиту в законі не вказано. Звичайно, що це є поле для певних там можливих маніпулювань цим процесом, але, на жаль, маніпулювання пішли ще на стадії призначення цих аудиторів. І в чому полягали? Ви маєте на увазі це, що зараз відбувається? Те, що відбувалося в парламенті, на жаль, це дуже неприємно мені було спостерігати, не як директору НАБУ, а виключно як громадянину України. Чому? Тому що мені часто задають питання, яка причина такого цирку в парламенті. Мені здається, що навіть причина не в особистості там Брауна, а причина в тому, що антикорупційний комітет провів певну процедуру конкурсну, відібрав найкращого з тих кандидатів, які були, рекомендував парламенту за нього проголосувати в парламентській залі, і тут когось заводять, і ця людина за місяць оцих баталій так і не змогла пояснити, звідки вона взялася, хто її запросив, яке в неї бачення на рахунок цього аудиту. І я думаю, це якраз і була причина того скандалу, який ми спостерігали останні часи. А може причина в тому, що НАБУ добре працює занадто? Я не хочу зараз давати нам оцінки, тому що якраз ті процедури, які проходять, вони направлені на обрання аудиту, який і повинен сказати, добре чи не добре. І ми виступаємо тільки за те, щоб ця процедура вона була прозора і зрозуміла, щоб ті люди, які будуть делеговані від парламенту, від президента, від уряду, щоб вони мали певний рівень легітимності для будь-якого висновку, як негативно, так і позитивно. Якщо вони напишуть, що ми добре працюємо, значить ми добре працюємо. Якщо вони напишуть, що ми погано працюємо, значить ми погано працюємо. Поки немає аудиторів аудиту, скажіть самі, що ви вважаєте успіхом НАБУ за цей час? Найбільші 3 успіхи. Найбільше 3 успіхи – це таке... По прізвищах. Ні. Знову ж таки, я більш загально відповім на це питання, я не буду там називати якісь конкретні провадження, їх дуже багато, вони всі на слуху. Але, на жаль, ми бачимо, що
дискредитацію НАБУ вкладаються дуже великі кошти і задіюються дуже великі медіаресурси. І 90% критики, які стосуються нас, це відсутність вироків суду. По тим справам, які вже передані до суду, по тим справам, які зараз розслідуються, які готуються до передачі до суду. І, на жаль, йде маніпулювання тим, що, якщо говорити про нашу компетенцію по процесуальному закону, якщо детектив НАБУ вважає, що він зібрав достатньо доказів для того, щоб передати справу до суду, він ці докази збирає, складає обвинувальний акт, передає цей акт прокурору. Якщо прокурор погоджується з детективом, що цих доказів достатньо для того, щоб він підтримав державне обвинувачення в суді, він цю справу передає до суду. На цьому компетенція НАБУ закінчується. І коли справа перебуває в суді, у нас дуже обмежені повноваження для впливу на хід розгляду цієї справи. Але це знає відносно невеликий відсоток наших громадян, і тому цим користуються наші опоненти, політикани, критикани. Ви сказали, великі кошти вкладаються в дискредитацію НАБУ і в медіаресурси по дискредитації. Хто вкладає ці кошти? Я не буду зараз переходити на персоналі, але, знаєте, коли зачіпаєш когось, і він пов'язаний там з якимось медіаресурсом, то ми бачимо, що реакція йде на певному каналі. Це, наприклад, обшук в МАУ, це 1+1, і таких прикладів дуже багато. Вона обшук в МАУ назвала, наприклад, а якщо Насіров, це які медіаресурси? Ви ж бачите, що тут вже включаються і народні депутати деякі, вони починають розповідати про якісь там безліч порушень, які були допущені при затриманні, при оголошенні підозри. Причому конкретики в цих висловлюваннях немає. Деякі депутати кажуть, що це все закінчиться в Європейському суді, ці порушення будуть там виявлені, і все одно там ця справа розсипеться. Насправді, конкретики в цих висловлюваннях немає, але є певне завдання намагатись в медійній площині розхитати цю справу. І я просто для того, щоб якщо ми зупиняємося на конкретній справі, то зупинимося. То останній допит, який був по цій справі підозрюваного, знову ж таки, не знаю, не можу пояснити, не знаю, не можу пояснити. Нічого не знає, так? Тому якщо ми говоримо про якусь там стратегію захисту, ми її так і не побачили поки що. Він в браслеті ходить до вас на допити? Я нагадаю, що ми говоримо зараз про Романа Насірова, керівника. Я не перевіряв наявність, наскільки мені відомо, то так. Він там просто, нагадаю, що суд випустив його під заставу 100 мільйонів гривень, заставу внесла його дружина, це ж треба яка любов. А ви обіцяли, Артеме, перевірити походження цих коштів. Ви перевірили? Перевіряємо. Ми зараз перевіряємо якраз і походження коштів за Журило. Він також, за нього був внесений застава 12 мільйонів. Журило, поясніть. Це фігурант по ГКХ, який був арештований, був обраний запобіжний захід застава 100 мільйонів. Потім апеляційним судом він був зменшений до 12 мільйонів. І, відповідно, зараз ми також перевіряємо походження коштів у народного депутата, який вніс ці кошти за Журило. Зі слідством, Насіров не співпрацює, він нічого не знає. Це значить, що він збирається зістрибувати. Трохи не так. А як? Він співпрацює, він приходить на допити, він відповідає на питання детектива, прокурора, але немає стратегії захисту. Тобто всі кричать про те, що це всі законні дії, але на конкретні питання ми отримуємо відповідь. Я не можу це пояснити, я не знаю. Це вся стратегія захисту, яка на сьогоднішній день є. І мені хотілося б зняти ті спекуляції, які там існують там в медіапросторі, що от ця справа, вона взагалі там розвалиться, тому що там це були правомірні дії. Якщо людина вчинила правомірні дії, то, мабуть, би вона пояснила правомірність цих дій. А коли людина має 10 адвокатів, які спочатку будують в лінію захисту на тому, що їх підзахисний там має там якийсь стан здоров'я, який не дозволяє там приймати участь в процесуальних діях, але при цьому в матеріалах провадження відсутні будь-які документи, які це підтверджували. Трохи, чесно кажучи, це смішно на це дивитися. Зараз вже стан здоров'я значно кращий, хоча так ми документів ніяких не отримали, які підтверджували, що він був гірший. Він буквально за день змінився, він одужав за день, як ми пам'ятаємо. І по суті оголошеної підозри, по суті, якоїсь конкретної позиції, яка б пояснювала підписання цих відстрочок, ми так і не отримали. Тому у нас, до речі, це дуже так модно зараз будувати лінію захисту не в матеріалах кримінального провадження, не в ході допиту якось підозрюваного, на Фейсбуках, використовуючи там можливості медійні там народних депутатів, які не мають юридичної освіти,
говорять і коментують цю справу, не знаючи навіть матеріалів цієї справи. Можемо завершити, пане Сірово, чи Ні, не є можемо ще? якщо можна. Ще одне, тому що у вас було підтвердження від британських колег про його британське громадянство, але ніхто не бачив паспортів. Ви бачили вже? Він здав паспорти чеський і Британського британський? паспорту поки що ніхто не бачив. Але британські колеги нам направили цю інформацію. Звичайно, що ми цю інформацію передали до суду, коли розглядалось питання про обрання запобіжного заходу. Тобто ви не можете вимагати в нього здати британський паспорт? Ну, є така вимога суду здати. Він приніс ті паспорта, які він вважав за потрібне здати. Якщо будуть знайдені інші паспорта, то звичайно ми Але ж ви ж у вас офіційний лист від британських колег, які підтверджують його громадянство. у Ви приносите британських колег немає цього паспорту. Вони просто Ні, підтверджують, що вони є факт наявності ви громадянства. це підтвердження офіційно приносите в суд, а суд каже, вимагаю тільки українські паспорти, чи він вимагає конкретно? Суд вимагає всі паспорти, всі без винятку. Але ж суд не знає точної кількості цих паспортів. Тобто є інформація від британських колег, що є паспорт. Місце знаходження цього паспорту ми не знаємо. Угорський і британський він не здав. Поки що ні. А по угорському у вас офіційних, до речі, немає листа офіційного. Ну, да, у з нас є підтвердженням? копія цього паспорту. Копія паспорта. Там копія, там офіційне підтвердження. До іншої підозри Справа переходимо. Манафорта. Ні, давай не Манафорта, давай поки що Мартиненка. Це вчора Це була свіже, да. інформація, це свіжак, да, що вчора була інформація про те, що ви проводили, що ваше бюро проводило обшуки вдома у Миколи Мартиненка. Розкажіть, будь ласка, що вилучили, якщо можна це сказати, і в рамках якого провадження вона проводилася? Я утримуюсь від коментарів з приводу цього обшуку, оскільки ця справа знаходиться на такій стадії, що будь-які коментарі можуть завадити досудовому розслідуванню. Зрозуміло. Справа по енергатому? А хіба є інші справи? Можна Є. повторити свою відповідь? Я утримуюсь від коментарів. Я так про всяк, ви просто кивайте, якщо А що. якщо я спитаю, чи може бути проти Мартиненка інші справи, окрім енергоатому? А можна повторити третій раз свою відповідь? Дякую. Не колиться директор НАБУ. Добре, тоді переходимо до інших справ. Я знаю, що у вас знаходиться... ми вже на початку ефіру, ви частково торкнулися справи МАУ. Я нагадаю, що йдеться про майже 300, якщо я не помиляюсь, мільйонів гривень. Це збор з пасажирів. Авіаційний збір, да, МАУ брали за кожного пасажира $2 за квиток, але не перераховували до Державіафонду і таким чином заборгували державі 300 мільйонів. Нещодавно з'явилася знову ж таки інформація, що МАУ збирається мирову угоду укласти з Міністерством інфраструктури, так? по-моєму, з Мінінфраструктури. Чи може це привести до завершення розслідування, якщо вони помиряться і МАУ все віддасть? Ну, взагалі, якщо моя особиста думка по цій справі, було б найбільш оптимальний варіант просто повернути кошти державі. Але нещодавно з'явилось рішення суду, коли одна із 1000 пасажирів звернулася до суду. Ну, така доволі примітивна схема, але, на жаль, такі схеми використовуються в нашій судовій системі. Вона звернулася, що я заплатила $2. Я вважаю це незаконним, і тому прошу скасувати постанову уряду, який регламентує стягнення цих $2, відповідно їх подальше перерахування в державу. Адміністративний це суд скільки цей мало? позов задовільнив. І узагальнює, що можуть і інші пасажири теж Відповідно, зараз звернутися. створена ситуація, коли поки ми зволікали з цієї справи, не ми, а, на жаль, антикорупційна прокуратура, тому що ми постійно наполягали на погодженні підозри, і ми встановили, що дійсно там було стягнуто з пасажирів ці $2 з кожного, і ці $2 не були перераховані до бюджету, як то вимагає той нормативний документ, на підставі якого було здійснено це стягнення. Відбуваються процеси, які в подальшому поглиблюють проблему цієї ситуації. Тобто зараз, фактично, якщо це рішення суду буде прецедентом, то всі інші авіакомпанії зараз прийдуть і, відповідно, будуть вимагати повернення цих не авіакомпаній, а пасажирів. І прийдуть до авіакомпаній. Які заплатили гроші в бюджет? Формально там 10-20 пасажирів звернуться, і всі авіакомпанії звернуться до держави, поверніть кошти назад. І я вважаю, що причиною такої ситуації є виключно те, що ми ведемо цю ж дискусію майже півроку про те, що чи є тут склад злочину, чи немає цього складу злочину. На думку детективів, які цю справу розслідують, склад злочину є, але детективі не має повноважень для того, щоб цю підозру оголосити і, відповідно, передавати справу до суду.
Поки він не може це все оголосити, ми бачимо, що ситуація вона набирає обертів, заборгованість збільшується, ситуація складається так, що зараз вже, можливо, буде створено умови для того, щоб всі кошти, які були раніше перераховані в державу, будуть повернуті. А чому у вас немає можливості оголосити підозру? Тому Прокуратура що детектив може оголосити підозру за погодженням з прокурором. І Прокуратура не погоджує цю підозру. спеціальна антикорупційна прокуратура не погоджує підозру. Яка причина, вони вам кажуть? Не погоджує. Нема доказів, на їх думку. Нема доказів. Тобто САП, спеціальна антикорупційна прокуратура, не має вам пояснювати. От просто каже, нема доказів і все. Ні, ну, тут є ситуація яка, що я не вважаю, що є нормальним, коли всі підозри, які підготував там детектив, погоджені прокурором. Це, можливо, і неправильно. Але якщо ми беремо там справу по МАУ, то мені здається, що там якраз всі є підстави для оголошення підозри. І там є кого затримувати. Ну, звичайно, якщо є підозра, то якось затримувати. Але, на жаль, ситуація тільки погіршується в цьому напрямку. А ви можете проаналізувати приблизно, хоча б у відсотках, скільки підозр не погодила вам спеціальна антикорупційна прокуратура? Не можна це проаналізувати, тому що в нас в основному співпраця будується в робочому порядку, і ми не всі документи, я зараз не тільки говорю про підозри, а взагалі про процесуальні документи, їх дуже багато. Фактично, жодної серйозної слідчої чи процесуальної дії без погодження з прокурором детектив не має права зробити. Тому дуже багато документів погоджується прокуратурою. Фактично, більше 95% погоджується цих документів. Тут у нас, в принципі, є робочі відносини, і більшість документів погоджується. Але якщо там є справи, які такі вже суттєві, МАУ... Наприклад, справа по Насірову, я просто до цього веду. Тому зараз ми змушені іноді просто вже переходити із таких робочих відносин на те, що ми повинні офіційно передавати документи, щоб в подальшому не було уже звинувачень в наш бік. Чому ми довго зволікаємо? Я нагадаю, як знову ж таки по справі Насирова, що коли знімався імунітет Заніщенка, то ще в парламенті тоді піднімалось питання, а де службові особи Укргазвидобування, а де службові особи фіскальної служби, які давали незаконні срочки. І це питання постійно піднімалось, постійно у нас були депутатські запити. Ми над цим напрямком працювали і в грудні почали передавати в робочому порядку ці підозри. Коли ми бачимо, що було певне таке зволікання, то ми змушені були 8 лютого цю підозру передати офіційно. І Назар Холодницький, антикорупційний прокурор, тепер всім розказує про те, що 8 лютого була тільки передана підозра, хоча вона в них в САП лежала з грудня. Я хотів би сказати, що можливо чи лежала, чи не лежала, це трохи не зовсім коректно звучить. Просто питання про підозру і про погодження підозри детективи почали піднімати ще в грудні 2016 року. Коли ми побачили, що є певне зволікання з цієї процесуальної дії, ми були змушені цю підозру передати офіційно. І я впевнений, що в подальшому ця практика буде звичайною, тому що по топовим справам ми бачимо, що є певне таке зволікання. І ми змушені для того, щоб поставити таку точку відліку офіційну, погоджені підозри чи якогось іншого такого серйозного документа, ми змушені передавати його офіційно. Можливо, вам все так треба було робити, щоб потім не звинувачувати, закидати один одного, Я не хочу нікого звинувачувати. Чи у вас було раніше, у вас по-дружньому, Назар, погодиш, не погоджу, так? По-перше, це ж не Назар і Артем, це два колективи, і НАБУ, 150 детективів, Тепер це два колективи, коли входящий, сходящий, але, на жаль, іноді приходиться йти так, тому що ми бачимо, що іде такий футбол, деякі Дружба жаби і гадюки. Вони один без одного не можуть працювати, але конфлікти виникають на внутрішньому рівні. Правда, Артеме? І слово «конфлікт» – це те, що постійно намагається всунути між нашими відносинами. Я говорю про те, що... Непорозуміння, добре. Я говорю про те, коли ми бачимо, що ми не можемо зрозуміти, чому якесь певне процесуальне рішення не погоджується. Якби нам просто написали: хлопці, от ви нам дали, ми вам не погодимо, тому що. Тоді було б це простіше. А я зрозумів вже з нашої розмови, що по топових справах виходить це, я не знаю, який тут іменник, непорозуміння, нерозуміння. У вас виходить не з Холодницьким, а з спеціальною антикорупційною
прокуратуру. І на вашу думку, що відбувається? Тому що це прокуратура, і вона потрапляє під тиск Генеральної прокуратури, тому що це на топових справах краще робиться бізнес, і їх можна продати. По яких причинах непорозуміння? Відповідаючи на це питання, Тиск або продаються справи? я хотів би звернути увагу на те, Пане що... Артеме, от опцій більше – тиск або продаж. Давайте подивимося на те, що зроблено. Були дуже такі серйозні підозри голові Центральної виборчої комісії, голові Якого Рахункової- Генпрокуратура визнала потерпілим від дій НАБУ. Ну, буває таке. Ну, Генпрокуратура може ще не таке визнати. І ці підозри погоджувались. В непрості дискусії, але погоджувались. Тому я вважаю, що найбільше досягнення... Зараз потрібно говорити не про те, а що це було, а потрібно говорити про те, що це відбулося. І як би там не було, підозра по Насирову тому ж самому була погоджена. Більше того, я хочу сказати, що неймовірний тиск був на експертів, які проводили експертизу по цьому провадженню з боку керівника експертної служби. Насирова? Так, і він всупереч вимогам і законодавства, і підвідомчих нормативних документів здійснював тиск на експертів і намагався підставити під сумнів ту експертизу, яка, в принципі, є одним із основних доказів по справі. І зараз я звернувся до міністра юстиції, описав всі порушення. Фактично вони підпадають під, можливо, там певний склад злочину для того, щоб міністр юстиції, а це експертна установа, вона входить в структуру Міністерства юстиції, для того, щоб він дав оцінку своїм підлеглим і дав роз'яснення, що ці дії є незаконними. І в нас є спільне розуміння з міністром юстиції щодо цієї проблеми, і що він дав орієнтування, роз'яснення і орієнтування відповідно керівникам експертних установ про недопустимість, коли, я вибачаюсь, взривотехнік каже експерту-економісту, що ти там щось неправильно зробив там по своїй експертизі. Він, по-перше, не має таких повноважень взагалі, в принципі, і навіть не має такого фаху. Але це використовувалося для того, щоб затягнути оголошення підозри по цьому провадженню. Скільки взривотехніки у вас? У Тому вас є актори, які можуть... тиск він здійснюється на всіх там напрямках наших розслідувань. До речі, коли ви побачили, який неймовірний тиск здійснювався на експертів, ми знову ж таки... Я зрозумів, тиск відбувається, тобто це все тиск, продажу справ немає. Ну, ви ж бачите, що підозра була погоджена в неймовірних зусиллях, але була погоджена, і ми далі рухаємося. Я не тільки по Насірову, а по інших справах, помалу. Ну, помалу, поки що в нас немає спільної думки по цьому провадженню, але більшість справ, все-таки ми рано чи пізно доходимо до того, що ми маємо спільну думку. У нас лише 8 хвилин залишається, а питань Боже, дуже у нас- багато. Так. Добре, а тоді переходимо швидко. Манафорт. Радник президента Трампа Пол Манафорт замішаний у скандалі з тіньовою бухгалтерією партії регіонів. В тіньовій бухгалтерії 12,7 мільйонів доларів позначена як виплата йому. Його підпису там немає. За нього розписувався Віталій Калюжний, маловідомий депутат від партії регіонів. Нещодавно Сергій Лещенко, нардеп, оприлюднив платіжки, банківські проводки, які підтверджують перерахування 750 тисяч доларів Манафорту, нібито за продаж комп'ютерів з Киргизстану через Беліз, через офшорну компанію в Белізі. Ви мали долучити, ви хотіли долучити до розслідування по Манафорту ці платіжки, ви отримали їх документи, вони по-перше, долучені? до розслідування по так званій чорній бухгалтерії ми звернулися офіційно до народного депутата Лещенка для того, щоб він передав всі матеріали, які в нього є, для нашого аналізу, в подальшому для... Він передав? Поки що ні. Мені відомо. Не дає, Тобто тільки оприлюднює. Тільки платіжного доручення у вас немає. Виходить, по Манафорту немає у вас по цьому епізоду нічого. І матеріали, на які посилався в виступі народний депутат Лещенко, він нам ще не передав. Я знаю, що Артема є. Я колись присилала запит вам від «Дзеркала тижня». У мене була інформація про те, що ви отримали від європейських колег банківську проводку, документ банківську проводку, якою фірми, афільовані до Віктора Януковича, переводять гроші теж на Манафорта. На жаль, по цьому провадженню з самого початку був величезний витік інформації ще до того, як ці матеріали попали в Національне антикорупційне бюро. І повірте, це... А звідки, як ви думаєте, був витік? Ну, ви ж бачили публічні виступи там того ж самого Лещенка. І... Так ви одночасно з ним прес-служба НАБУ перший Я пакет документів нагадую ще раз, скинула. коли ще не було у нас цих матеріалів, і ми не реєстрували провадження, той же самий Віктор Тріпак, який передав нам ці матеріали, він вже виступив там, дав інтерв'ю засобам масової інформації, і ми починали... Він дав мені інтерв'ю, воно було програмне, там не було конкретики.
І після цього почали вже окремі аркуші цієї бухгалтерії там оприлюднювати. І сам факт передачі цих документів знову ж таки був оприлюднений. І ми починали це розслідування з того, що всі знали, що ми починаємо це розслідування, особливо ті особи, які до цього причетні. І повірте, це зовсім не сприяє там. Звичайно, що хтось там отримує якісь там бонуси з того, що він там цю інформацію публічно оприлюднив, але знову, ми маємо зворотню сторону медалі, ми маємо процеси, які дуже сильно впливають в негативному плані до судового До розслідування. Сергія Лещенка ви коли звернулися, щоб він передав? Вчора, так? Вчора? Чи позавчора? Коли він оприлюднив? Ну, тут прилюдно частину? відразу там публічно до нього звернулися, передай нам ці матеріали, будемо аналізувати. Добре, Хоча, якщо брати там того ж самого Манафурта, то він не є суб'єктом, який підслідний антикорупційному бюро, але в комплексі можна, в принципі, це робити цей аналіз. Добре, і ще скільки у нас часу? 5 Бо я маю ще запитання по банкам. У вас, я знаю, в провадженні знаходиться справа, якій не було аналогів про розкрадання коштів рефінансування банків. НБУ за змовою з керівниками банків, з менеджерами банків спеціально збанкротила низку банківських установ з виведенням коштів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки там банків, який збиток і хоча б схеми приклади наведіть. Це дуже складне питання, на нього можна дуже довго відповідати, якщо розголошувати таємницю слідства. Дійсно, є таке провадження, і дійсно ми бачимо, що так зване очищення банківського сектору, воно викликало неабиякий ажіотаж в суспільстві, і дуже багато є вкладників, які постраждали від цього очищення банківської системи. Їх не просто сотні, а мільйони цих вкладників. Звичайно, що ми постійно, вони до нас приходять на прийоми, ми з ними постійно спілкуємося, ми почали ці розслідування. І надзвичайно складне розслідування, оскільки дуже багато банків. Я не готовий зараз, якщо навіть захочу, сказати точно кількість банків, які фігурують в цьому провадженні. Але що ми бачимо, яка загальна тенденція? Кілька десятків, Загальна можна тенденція, так, кілька десятків. Загальна тенденція заключається в тому, що з цих банків гроші виходять на австрійські чи інші закордонні банки, подальше на офшори, і фактично частково ці кошти є коштами рефінансування. Це ми бачимо зараз. Голова НБУ ходить на допити до вас? Ви взвали? По цій справі не готов сказати, але по іншим справам неодноразово викликалося, вже наскільки мені відомо. Ну, тут я можу... Часто гостя у вас, так? Можу позитиві сказати, я вважаю це позитивом. У нас детектив ніколи не погоджує там виклик там якогось топ-чиновника там з директором чи там заступником директора. Оскільки, якщо детектив вважає, що йому потрібно викликати топ-чиновника, і є підстави там для передання такої слідчої дії, він не погоджує, він самостійно своїх рішень. І це, мені здається, це один із елементів нашої незалежності. Ну, по цій справі вже є кому висувати підозру? Ну, поки що підозри нікого немає. Коментувати сроки там оголошення підозри я не буду, але справа дуже складна, але дуже цікава. Добре, хто з топ-чиновників НБУ, окрім Гонтаря, виходить на допити? Як я можу називати прізвище, коли ми не оголосили підозри? Ні, та на допити хіба тільки за підозрою можна ходити? Ваші детективи можуть, ви кажете, що в гості його запрошувати? Давайте ми не будемо без підозри оголошувати прізвище. Розслідування триває. Добре, а підозру коли оголосите? Розслідування триває. Та що ж таке? У нас є ще час? 2 хвилини. 2 хвилини. А тоді деталізуємо трошки про антикорупційний суд. Да? Законопроект є про антикорупційний суд. В чому проблема? Чому він досі не запрацював? То проблема в тому, що еліта наша не готова до незалежних антикорупційних органів і до незалежного антикорупційного суду. Єдина проблема тільки в цьому. Ми бачимо, що, знову ж таки, повернемося з того, що ми починали. 90% критики в нашу адресу – це відсутність вироків судів. Справа, наприклад, елементарний приклад, справа відносно топ-чиновників ОПЗ. В лютому проводиться одне засідання суду і переноситься наступне засідання на квітень. 2 місяці справа лежить без руху. Антикорупційна прокуратура, на жаль, чомусь так це спокійно сприймає, але якщо так, з такою періодичністю, по такій складній справі, яка викликала значний суспільний резонанс, будуть призначатися судові засідання, то ми вирок по цій справі отримаємо через років 15-20.
Тому ми говоримо, створіть антикорупційний суд, який буде розглядати не раз в 2 місяці, а раз хоча б 2 дня. Тоді, в принципі, буде якийсь результат по тим справам, які ми розслідуємо, які ми направляємо до суду. Ви змушуєте мене поставити питання, які ми кілька хвилин тому вже обговорювали. Тому ми бачимо висновок Вищої ради правосуддя, який там, до речі, перебирає на себе функції, які їм зовсім не властиві, і починає там якісь там робити рекомендації, там висновки якісь незрозумілі. Там мені здається, що паніка, яка триває, виникла в еліті там зараз нинішній, вона якраз і знаходить свій вихід там висновком. А навіщо нам потрібен антикорупційний суд? Якоїсь конкретної позиції, чому ні? Немає. Кого ви називаєте елітою? Елітою я називаю ту владу, яка зараз керує процесами. З посадами, прізвищами ви не готові говорити. Я знаєш, про що думаю? Ми не будемо задавати Артему другий раз питання про непорозуміння САП. Ми просто запросимо до нашого ефіру спеціального антикорупційного прокурора Назара Холодницького і будемо раді послухати його Ми вже вчетверте думку. вас згадуємо на цих ефірах і сподіваємося, що нас найближчим часом Назара Холодницького ми зможемо побачити в цій студії. А це був директор Національного антикорупційного бюро України Назар Холодницький. Дякую, що Артем прийшли. Ситник, про що думає? Про що думає Артем Ситник. Я дякую, що ви прийшли до нас в Дякуємо, студію. Артеме. Ми переходимо до новин, повернемося з новим гостем за кілька хвилин.